Параграф 55 Склавини і анти на теренах України Воїни анти Найсильнішими зі слов'янських племен середини першого тисячоліття нашої ери давні автори називають антів. Уперше на сторінки писемних джерел анти потрапили наприкінці IV століття. Готський історик Йордан розповідав, що 375 рік анти зазнали нападу короля озготів Вінітара. Спочатку мужні анти перемогли нападника, однак невдовзі Віннітар знищив вождя антів Божа разом із сімдесяти старішинами. Деякий час землі антів, територія сучасної України, входили до складу держави гонів, що існувала протягом 370-469 років. А вже з розпадом імперії гунів анти утворили самостійний союз племен. Анти в перекладі з давніх східних мов означає кінець, край, окраїна. Назву анта, мимовірно, дали сусідні народи, для яких анти окраєний народ щодо сусідних античних цивілізацій. На період існування на теренах України антів і склавинів припадає час заснування столиці нашої держави Києва. Хоча поселення людей існували на території столиці задовго до слов'янських часів, однак офіційною датою заснування прийнято вважати 482 рік, коли за легендою про заснування Києва місто було закладене полянським князем Києм. Анти славилися як вправні воїни, які воювали з готами, Візантією та аварами. З писемних джерел до нас дійшли імена анських вождів. Мусокія, Ардагаста, Пирогоста. Військове мистецтво антів базувалося на особистому досвіді анських вождів. Воюючи проти супротивника, вони намагалися діяти раптово, швидко використовуючи різноманітні хитрощі засідки і пастки. Анти запозичили у своїх ворогів луки, стріли, дротики, шоломи, кінжали. Протягом 4 vi століть анти славилися як могутня військова сила. Однак на початку VII століття назва анти зникла з писемних джерел. Востаннє її згадують візантійські історики Феофілакт. Сімоката і Феофан Сповідник. А, зокрема, вони повідомляли, що 602 рік анти зазнали поразки від аварів на чолі з апсихом. Після цієї поразки анти неймовірніше змішалися з племенами склавинів і надалі їх почали називати слов'янами. Склавини. Неодмінними супутниками антів у писемних джерелах були склавини. Склавини вели осілий спосіб життя, займалися землеробством, селилися невеликими 7-10 родин селищами. Деякий час клавини були підкорені аварським каганатом у складі військ аварського каганату та самостійно вони здійснили кілька воєнних походів на Балкани і навіть спробували в 626 році взяти в облогу Константинополь. Згодом, змішуючись із антами на українських теренах, східні склавини поклали початок слов'янським племенам, з яких почалося формування українського народу. Важливим джерелом для дослідження історії давніх слов'ян на теренах України виступають археологічні дослідження. Учені встановили, що етнічним спільнотам антів і склавинів відповідають дві великі археологічні культури 5-7 століття анти людність, яка залишила пам'ятки пеньківської археологічної культури, склавини-спільнота, яку досліджують як прайську археологічну культуру.